Любі друзі, сьогодні Незалежній Україні 20 років. І на честь свята ми вирішили зробити фотосесію в українському стилі. Ще не вмерла Україні ні слава, ні воля. Ще нам, браття українці, усміхнеться доля. Згинуть наші вороженьки, як роса на сонці. Запануємо ми, браття, у Божій сторонці. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу і покажемо, що ми, браття, козацького роду. Душу і тіло ми положимо за нашу свободу.